І перший учасник вже готовий вступити в боротьбу за місце у фінальній десятці. Привіт. Мене звати Ігор Чернєв. Я управляв декількома компаніями. В мене були інвестори, які проінвестували в бізнес, які повірили в мене. Дуже хороші гроші, насправді. Все змінив 2014 рік. Затишний офіс у центрі столиці Єгор проміняв на окопи в зоні АТО. Но я не хочу ждать, чтобы война пришла в мой дом, в дом моих родителей. Мои родители находятся там на юго-востоке. Я пішов добровольцем, і я не хотів, щоб в моєму домі був Мордор, який йде з Російської Федерації. Привіт від дяді Путіна, такий, бач? Чесно віддавши борг країні, Єгор прагне служити державі і надалі. Я хочу захищати країну не тільки там, а й тут. Тобто змінювати її. Зараз я закінчую навчання на магістерській програмі в Королівському коледжі Лондона. Це однорічна програма з державної політики та управління. Окрім мого бажання просто щось змінювати в країні, потрібно знати ще як змінювати для того, щоб не робити помилок, яких ми вже наробили за 26 років дуже багато. Якщо побачу, що я можу зробити якісь зміни на конкретній позиції в міністерстві чи Верховній Раді, то чому ні? Що ви принесли в проект «Нові лідери»? Що Ну, хочете? якщо просто, дуже просто, то наша економіка зараз не в дуже гарному стані. І задля того, щоб швидко, бачите, шлях до швидкого одужання економіки, нам перетворити її на заможну та сильну, нам потрібно розвивати високотехнологічний сектор або інновації. Задля того, щоб це зробити, потрібно пройти декілька кроків, тому що є фактори, які впливають на це. Ось деякі з цих кроків я і роблю з нашою командою. І просто зараз аудиторія голосує за постер Єгора Чернєва. У залі рівно 100 звичайних українців різного віку та соціального статусу. Дивлячись тільки на зображення лідера, вони відповідають на питання, чи довіряли б ви цій людині. 64% не злякали людей інновацій. Це прекрасний показник. Тільки після цього вони вперше побачать і почують учасника. Та як показала практика, саме перше враження є найбільш оманливим. Адже чимало учасників, початковий рейтинг яких був захмарним, безжально втрачали підтримку аудиторії після своїх презентацій. І, отримавши менше 50% підтримки аудиторії, одразу залишали проект. Хай щастить. Дякую. Тож яким буде рейтинг Єгора Чернєва після виступу із запитань відбіркового комітету? Ось це лише декілька відомих українських інноваційних компаній, які відомі у всьому світі і отримують десятки мільйонів доларів інвестицій. Проте всі вони зареєстровані в США. 259 мільйонів доларів минулого року отримали українці задля реалізації своїх інноваційних ідей. 259 мільйонів доларів не отримала українська економіка, тому що більшість стартапів зареєстровані не в Україні. Мені не страшно втрачати гроші. Страшно втрачати цих талановитих людей. Адже саме вони створюють багатомільярдні інноваційні бізнеси. Я хочу, щоб вони залишались тут. Щоб ми разом створювали інноваційну економіку України. Ми маємо близько 130 тисяч висококваліфікованих програмістів, які працюють на різні закордонні компанії. Я вірю, що серед тих 130 тисяч точно є майбутні Джобси чи Цукерберги, але їм не вистачає стимулів. Стимулів, які перетворять їх з виконавців на підприємців, які почнуть створювати інноваційні компанії тут, в Україні. У вас є табу? Тому що це бізнес, держава, корупція, правила, певні умови. Я знаю, що там звучить рефреном в вашому запитанні. Це корупційні якісь складові. Ви знаєте, не дуже цікаво просто заробляти гроші. Цікаво мати якусь мету. Якщо б я просто хотів заробляти гроші, навряд чи б я витрачав зараз час та гроші власні на навчання в Британії.
В мене питання більше по вашій біографії. Ви до 2014 року працювали засновником компанії, а потім пішли добровольцем. Що було для вас головною мотивацією? Ну, по-перше, я чоловік, і я повинен, це обов'язок будь-якого чоловіка захищати свою родину та свою батьківщину. І в мене не виникало питання, чи потрібно, чи не потрібно. Ну, Давай подивимося, і чи справило на людей враження твої венчури, інновації і стартапи. було 64 на 36, якщо не розумію. 64 на 36. Так, ну, Дивимося, давай. що зараз 73 на 27. Вітаю, прекрасний результат. Дякую. Тримайся. Я сподіваюся побачити тебе тут Пішов ще. розвивати українську економіку. Хай щастить. Давай. Це проект «Нові лідери».